Депутати Верховної Ради у першому читанні підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. Обов'язкове використання касових апаратів для фізичних осіб-підприємців. Новини на Яо Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Добрий вечір. Тринадцятого листопада депутати Верховної Ради у першому читанні підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За законопроєкт проголосували 240 депутатів, з яких 227 з фракції «Слуга народу», ще 13 – позафракційні. Нагадаємо, у вівторок 12 листопада біля Верховної Ради відбувся мітинг проти ухвалення закону про продаж землі. Серед тих, хто прийшов – представники Національного корпусу «Свободи Батьківщини», Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів і приватних землевласників України. А в понеділок 11 листопада в 13 областях відбулись мітинги фермерів проти продажу землі. В Миколаївській області на трасі Одеса-Херсон відбулась акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекривали ділянку траси поблизу села Зелене. Таким чином, аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривали дорогу близько 50 людей. Сьогодні на стіні будинку на вулиці генерала Карпенка 2/1 відкрили меморіальну дошку миколаївському бійцю Олександру Калиновському. На захід зібрались друзі, родичі та бойові товариші військовослужбовця. Наразі відеоматеріал готується до ефіру, тож детальніше про це о 19-й годині. Використання касових апаратів для фізичних осіб-підприємців стане обов'язковим. Український парламент затвердив кілька змін, які торкнуться малого та середнього бізнесу. Про що йдеться, дізнавались кореспонденти Суспільного. Віталій Бухан – фізична особа-підприємець. Чоловік говорить, подібний закон має бути, втім в ньому багато незручностей. В першу чергу незручно тим, що це додаткове фінансове навантаження. Тобто підприємець, який не має певної освіти економічної, він вимушений буде найняти бухгалтера, тому що це звітність тощо. Далі – це ризики потрапляння на штрафи. Тобто якщо з якихось технічних причин не встигли здати у цей день, щоденно здаються звіти. Не встигли здати звіт – то це знову таки штраф. Ці всі штрафи у перспективі лягатимуть на вартість товару. Віталій Бухан говорить, витрати, пов'язані із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій, збільшать ціну товару. Будь-який магазин – це загрожує тим, що всі ці адміністративні витрати фінансові лягатимуть на вартість товару, відповідно, на вартість для покупця. Відповідно, якщо товар на сьогодні коштує 180 гривень, то, враховуючи, що касовий апарат коштує в межах 5000 гривень, якщо щомісячне обслуговування сьогодні уточнив 280 гривень. Кажуть, якщо буде на смартфон так звана програма безкоштовна, вона то безкоштовна, але її обслуговування буде коштувати 1000 гривень на місяць. Відповідно, всі ці витрати знову ж таки ляжуть на покупця. Олександр Калинюк – директор магазину, де продають реєстратори розрахункових операцій або касові апарати. Говорить, з прийняттям змін до законодавства попит на касові апарати не зріс. Електронний касовий апарат, контрольний касовий, з клавіатурою. І фіскальні реєстратори, які підключаються до комп'ютеру. І весь учет продаж ведуть з учетної програми. Спрос тільки понизився, тому що... Попит лише зменшився, тому що всі очікують, що все це відміниться. На підприємстві Олександра Калинюка касовим апаратом користуються з 90-х років минулого століття. Чоловік говорить, реєстратор насправді полегшує роботу. Чого там? Обліком. За наявності того, що чеки пробиваються, я як директор знаю, що відбувається на підприємстві, які продажі. Коли касового апарату немає, я не знаю, що продано. Нові закони про касові апарати – це мотиваційні заходи для детінізації економіки, а також відбілювання товарів, які заходять і реалізуються на території держави. Основним є контроль з боку суспільства за легалізацією розрахункових документів, що підтверджують проведення розрахункових операцій і, звичайно, підвищення відповідальності за порушення порядку проведення розрахунків. Таким чином, щоб суб'єкти господарювання вони мали робити виключно у рамках закону і щоб ніяких не спонукало мір по детінізації нашої економіки. У нових законах 1053.1 та 1073 передбачено підвищення штрафів. Втім, збільшаться вони незначною мірою, говорить головний державний ревізор, інспектор відділу фактичних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Сергій Дмитрик.
19 квітня, коли вступить перші зміни вступлять в силу, тому що вони кілька етапів, це буде 10% всього-навсього від проданої продукції. Тобто, наприклад, ви підете в кафе, там придбаєте там пляшку шампанського за 150 гривень, то якщо вам не видадуть чек, штраф буде всього-навсього 15 гривень. Тобто я не думаю, що це такий надзвичайно великий штраф. А повторний це буде 50%, ну 75 гривень. І вже з 1 жовтня 2020 року цей штраф виросте до 100%, до цих 150 гривень, а повторний випадок це вже буде 150%. Ну це теж не критично. Для деяких груп товарів обов'язковими стануть документи, які підтверджують походження, говорить Сергій Дмитрик. З 1 жовтня 2020 року для складних побутових товарів, для лікарських засобів, виробів медичного призначення, а також для ювелірних виробів, про які часто згадував президент Зеленський, що вони контрабандою потрапляють в Україну. Для цих всіх товарів необхідно буде підтверджені документи на їх походження і документи, які підтверджують їхній облік. І можна буде здійснювати реалізацію лише облікованого товару. За неналежно оформлений чек або неотримання чеку на суму від 850 гривень покупець матиме право отримати кешбек, тобто повернення грошей. Ви зможете звернутися до нас і ми проведемо фактичну перевірку. І в разі підтвердження цього факту і сплати штрафних санкцій вам буде повернута вся сума 100%. Віталій Бухан говорить, закон про кешбек може провокувати нечесних покупців шантажувати підприємців. Я вважаю, що 129 закон – це не зовсім правильно і повертає нас в 1937 рік. Можна було б зробити набагато розумніше. Тобто по касовому апарату, по чеку за індивідуальним номером, раз на квартал проводити лотерею, як це робиться у багатьох країнах. Переможець отримує 100 тисяч гривень. Повірте, кожен покупець вимагав би чек, і ніхто б йому не сказав, що ми не дамо вам чек. Мета закону – відбілювання обігу товарів, які реалізуються без офіційного відображення, детінізація економіки та захист прав споживачів, говорить юристка Ольга Савицька. Основне за цими законами для суб'єкта господарювання – це те, що їм повинна вони повинні зараз придбати та встановити касові апарати і повинні придбати та встановити програмне забезпечення, яке буде передавати інформацію в режимі до контролюючих органів. Для споживачів, що основне в цих законах, що в разі порушення суб'єктом господарювання вимог вказаних законів, то вони мають право подати скаргу до контролюючих органів. І до суб'єкта господарювання будуть застосовані фінансові санкції. Закон про внесення змін до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг щодо детінізації розрахунків у торгівлі і послуг номер 1053-1 та закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі і послуг номер 1073 прийняті та підписані президентом. Перший етап змін почнеться у квітні 2020 року. Валентина Гурова, Сергій Куропятник, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.